Хто з нас не дивився детективи, де поліцейські розслідують складні та заплутані злочини і завжди їм допомагають у пошуках доказів судмедексперти. Вони встановлюють причину смерті, визначають знаряддя вбивства чи злочину, регіональну належність постраждалого, групу крові і шукають докази на речах підозрюваного. Якими з усіма працівниками поліції на місце події виїжджають експерти, які першими спільно з слідчими і оглядають тіло. Вони дуже допомагають нам у розслідуванні таких справ, оскільки саме вони можуть вказати до прикладу, на знаряддя вчинення злочину, на приблизний час вчинення вбивства, до прикладу. А також вони вказують на точну причину смерті. Не з кожного крайчика, там де сліди є. Ось це простирадло – речовий доказ. Кілька днів тому на ньому зґвалтували жінку. Є постраждала, звинувачуваний, кримінальне провадження. А ось цим дівчатам потрібно перевірити, чи справді винуватець – саме підозрюваний. А ось шафа повна таких самих речових доказів. До них дівчата ще не дібралися. На проведення потрібних експертиз 4 працівниці ділять один кабінет. Однак тут, в імунологічній лабораторії Ужгородського міжрайонного відділення судово-медичної експертизи, не найгірші умови. Ось приміщення цитологічної лабораторії. Хоч не пишно, зате затишно, як то кажуть. Але жінки зізнаються, дуже важко зосередитися у таких умовах, а працюють над експертизами по речових злочинах. От бачите, мікроскоп, центрифуга стоять на підвіконнику. Тимчасово інша вся наша апаратура, приютили нас криміналісти, криміналістична лабораторія. Далі в нас є дуже дорогий люмінесцентний мікроскоп, він знаходиться в сусідній імунологічній лабораторії. Отак ми переміщаємося. А тут кабінет, де працюють експерти. Здавалося б, величезний просторий кабінет, та й людей тут не так багато. Нарешті, хоч в одній лабораторії працюють нормально, подумали б ми, якби не один невеличкий нюанс. Саме тут оглядають постраждалих експерти, поки одні друкують, інші розмовляють з іншими постраждалими. Там на кріслі, мало не в центрі кабінету, перевіряють нерідко і без того наляканих жертв зґвалтування. Не дай Бог ставилися, вони прийшли сюди, роздяглися, всі сидять, дивляться. Сюди прийде людина, потерпіла, чоловічої статі. Уже не можна прийняти жіночу, бо роздягнеш. Там стоять на вулиці прямо. Із сумом розповідають медики і про обладнання, з яким сьогодні працюють. Можете подивитися, в якому вони вигляді. Тобто треба нам новий генератор водню, треба нам компресор. Доукомплектація повітря. Але це великі кошти на це потрібно. Є й такий, що 20 років, тобто вже не використовується. Щодня у нас робота. Працюють експерти у колишньому приміщенні дитячого садочка. Що ж, та це не єдине місце роботи судмедекспертів. Морг. Саме тут, де ні душі, тільки тіла – одне з основних місць роботи. Що не було взагалі води, а були такі часи, що лише ледяна вода зимою, і тепла не було зовсім у Березному. Він був деколи закритий, зараз він працює, але не працює Перечинський. Не працює Перечинський по цим же причинам. Не можуть усунути елементарне, світло не можуть зробити, освітлення моргу і опалення. Взагалі дивуюся, що вже більше півроку це так робиться, і ніхто нікому це не треба, і люди далі возять із Перечина, Ужгород трупи. Я вже не говорю за холодильники. Практично, крім Ужгорода, в Мукачеві працює холодильник, у Міжгір'ї працює, до речі, в Міжгір'ї, на хорошому рівні морг. Хіба така ситуація із моргами, та й взагалі у галузі судово-медичної експертизи тільки на Закарпатті? Аж ніяк, плачевна ситуація по всій Україні. Про це пише Ольга Богомолець, голова Комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я. Розтини трупів проводяться у 334 моргах, з яких типовими будівлями є 222, інші 112 є пристосованими приміщеннями. Холодильні камери працюють лише у 181 морзі із 334, тобто практично половина моргів без холодильників. І це в той час, коли на сході країни йде війна і кількість навантаження на експертів в останні роки суттєво зростає. Щодня наша швидка екстрена медична допомога виїжджає десь приблизно на 600 викликів. Щодня ми госпіталізуємо більше 500 чоловік. Морги мають таку потребу десь 30
40 чоловік зимою помирає в день в області. Одна з причин професійної корумпованості, депрофесіоналізації, деморалізації і непрозорої роботи – підпорядкованість місцевих бюро судово-медичної експертизи відповідним управлінням охорони здоров'я. Безумовно, не всі експерти піддалися корумпованій корозії і є віддані своїй справі. Високопрофесійні і моральні люди, які продовжують жити всупереч системі, і також, безумовно, вирішення питання про правильність, обґрунтованість висновків експертних судово-медичних комісій є компетенцією судово-слідчих органів. Натиск на експертів, мовляв, ти пам'ятаєш, хто тебе кормить. Те, що такі речі відбуваються, неважко здогадатись. Ми запитали закарпатських судмедекспертів, чи вирішила переорганізація питання, бодай, фінансові. Уже були два круглі столи у Києві, в Верховній Раді, фактично, які заслуховували наші пропозиції по відокремленню, якоби не відокремленню охорони здоров'я, а про утворенню такого Національного бюро судово-медичної експертизи України. Ну, так є у багатьох провідних країнах світу. Воно краще, тому що, по-перше, мало би бути краще фінансування. По-друге, ніяких впливів з боку, тому що підпорядковується президенту і директору департаменту України судово-медичної експертизи. Наразі група народних депутатів підготувала проект закону про Національне бюро судово-медичної експертизи. Документ проголошує основні принципи діяльності, серед яких і політична нейтральність. А тим часом на зміни чекають і ужгородські експерти. Щодня працівники виїжджають на місця злочину, допомагають поліції у роботі. Щотижня мають близько 35 виїздів. Аби працювати судмедекспертом, потрібно мати неабияку мужність і міцні нерви. Здається, зарплата у медиків мала бути відповідна, але отримують вони від держави 2-3 тисячі гривень.